22 військові частини дислокуються на території Хмельниччини. Їх кількість залишилась такою ж, як була до 2014-го. А от якість підготовки військових за всіма параметрами стала вищою у рази, запевнив заступник військового комісара Володимир Гучок. Як змінився захисник вітчизни на Хмельниччині за 4 роки? Про це нині у темі дня говоримо із начальником групи зв'язків з громадськістю 8-го окремого полку спецпризначення Віталієм Могилою і головою Хмельницької обласної громадської організації «Дія» і представницею 8-го батальйону Української добровольчої армії Валентиною Базилюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Ми із Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і пропонуємо долучатися до розмови. Пане Віталію, чула сьогодні від вас в ранковому ефірі, що понад 15 років уже служите в Збройних силах. На власному прикладі можете проаналізувати, що додалось за цей час у професійному плані? В професійному плані це взагалі змінилася система бойової підготовки у військовій частині. Розумієте, військовий організм – це є як маленька країна, в якому іде час, все змінюється, приходять якісь новації і в підготовку, і взагалі опановуються якісь нова зброя, нові підходи до виконання завдань, в частності підготовки до виконання завдань. Скажіть, будь ласка, впродовж останніх років ці зміни більш динамічні? Так, на жаль, ці зміни проходили дуже динамічно і дуже швидко потрібно було підлаштовуватися під ці зміни. Їх диктувала в першу чергу події на сході України, розумієте? І ці всі події, вони мотивували і стали тим певним каталізатором для розвитку і більше ретельного підходу до підготовки особового складу. Пані Валентино, з вами познайомились у 2014-му. Восени ви тоді з подругами готували сотні банок консервації. І ви ж возили їх на схід. Продовжуєте це робити і зараз? Завтра теж в досвідах збираєтеся в дорогу, так? Насамперед, доброго вечора, українсько-подільська родина. Маю сьогодні нагоду усіх нас привітати з величавим святом, святом Великої Матінки Божої Покрови, святом українського козацтва та святом захисника України та пам'яті УПА. Нехай Матінка Божа бере під свою опіку весь народ український і повертає наших найкращих синів та доньок до своїх домівок з перемогою. Звичайно, то, що було в 2014 році, те, що ми готували, і те, що відбувається зараз, це небо і земля. Це дуже тішить серце і душу, коли приїжджаєш і бачиш, що наші хлопці нагодовані, наші хлопці одіті, взуті. Ну, звичайно, вони хочуть, щоб ми приїхали, як та вісточка з рідньої домівки, поспілкування хочуть. Дуже приємно бачити, що те, що було в 2014-му і те, що зараз, це небо і земля. Ви зараз приїжджаєте до хлопців уже з іншою місією, а які основні зміни в цих хлопцях ви відзначаєте? Бо ж ви бачили буквально з перших місяців, як ті хлопці тільки навчалися всьому. Бачили і добровольців, і професійних військових, і частково ті, що були добровольцями, перейшли зараз у Збройні Сили. От основні зміни в чому? Ми збираємося завтра вранці на схід. Ми їдемо з такою місією висадити калину, подільську калину з хмельницьким корінням на сході України. Хочеться передати таку естафету. Калина – це є берегиня, це є як приклад материнської такої доброти і оберегу. Ми поїдемо, у нас велика команда їде садити там, де загинули наші найкращі сини та доньки України. Ми хочемо біля їхніх пам'ятних місць їх висадити. І які зараз хлопці порівняно
з тим, які вони прийшли в 2014 році. Наші хлопці, як в Збройних силах, так і в добровольчій українській армії, більш мотивовані, більш вони настільки підготовлені до відсічу ворога, але насамперед мене тішить те, що де ми проїжджаємо в тих місцях бойових, наприклад, Широкіну, де добровольча українська армія, 8-й батальйон «Арата» стоїть з морськими піхотинцями, стоять 30-кою, стоять 52-ю, і вони пліч-опліч. Вони не відділяють, що це Збройні сили, а це добровольча українська армія. І це нас дуже тішить, то, що хлопці завдання разом йдуть. Їсти з одної миски разом. І все виконують спільно. І навіть ми приїжджали, коли були такі хлопці поспорили, хто краще виконає завдання. І ви знаєте, це виконали добровольці. Чомусь так вийшло. Може, їм така удача повезло. І я горжуся. Я горжуся, тому що з кожним днем, що в Збройних силах, що добровольча українська армія, вони показали за всі ці роки, 5-го року війни, що ми є єдині у всьому. Для військовослужбовців різних підрозділів в Україні організовано спеціальні кваліфікаційні курси. Перший етап яких, а це фізична підготовка та морально-психологічний відбір, відбуваються саме у Хмельницькому на базі 8-го полку спецпризначення. На одному з таких занять у 20-градусний мороз, це минулої зими, побувала моя колега Дарина Денисенко. Давайте нагадаємо. Мінус 20 на стовпчику термометра – не завада цим бійцям. Сьогодні тут, на військовому полігоні, проходить перший етап кваліфікаційного курсу підготовки військових за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Перевіряють бійців на рівень фізичної підготовки. За інструкторів тут військовослужбовці, які пройшли навчання за стандартами НАТО. Це у нас етап перепідготовки. Ми готуємо людей, так скажемо, до початку селекції. Ми даємо їм початковий рівень фізичних навантажень, втягуємо їх в обстановку, вводимо фізичну, психологічну обстановку, яка буде супроводжуватись їх на протязі курсу. У Збройних силах України Віталій 2 роки. Перед тим, як обрати службу у силах спеціальних операцій, добровольцем воював на сході країни. Каже, вибір пав на ці війська, бо близька специфіка роботи підрозділу. А кваліфікаційний курс обрав, аби перевірити свої сили. Хочеться досягати чогось більшого, рости якось. Просто так прийти, відслужити і піти, я не бачу сенсу, тим паче в військах спеціального призначення. Це є бойовий підрозділ, який носить великий вклад в нашу цю перемогу. Добровольцем на Донбас пішов і цей чоловік. Потім обрав службу за контрактом. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Тепер планує долучитись до лав сил спеціальних операцій. Я сюди заповнив анкети у сили спеціальних операцій і прийшов сюди зараз служити. У мене тут брат служив двоюродний. Тато тут теж у мене служив, і я теж пішов по їхніх стопах. Відбір кандидатів для участі у курсі відбувається з урахуванням рівня фізичної підготовки, морально-психологічної готовності та стану здоров'я. Це вшосте у Хмельницькому проходить такий кваліфікаційний курс. Створений він за системою підготовки Збройних сил Північно-Атлантичного альянсу. Тут свої сили випробовують не лише бійці сил спеціальних операцій. Складається курс із кількох етапів. Перший, а це фізична підготовка та морально-психологічний відбір, проходить саме у Хмельницькому. Пане Віталію, тепер перенесли той курс, так, уже не в Хмельницькому? Так, на даний час цей курс проводиться на базі 142-го навчального центру в місті Бердичеві. І цей кваліфікаційний, так називаємий, Q-курс проводиться для того, щоб люди з інших родів військ, це найпростіший спосіб потрапити служити у сили спеціальних операцій. Це дуже просто робиться. Є офіційна сторінка в інтернеті командування сил спеціальних операцій, де є електронна анкета, яку заповнює військовослужбовець, потім відряджається для проходження цього курсу. В разі позитивного його закінчення він може прийти в підрозділ сил спеціальних операцій,
проходити подалі службу. Також в цьому році запроваджена ще дуже позитивна річ. Ті люди, які пройшли кваліфікаційний курс, так називаємий КІО-курс, вони отримують грошову винагороду. Щомісячну грошову винагороду. А чи є такі бійці, які беруться проходити курс, але, скажімо, сходять зі станції? Чи багато таких? Зрозумійте, сам кваліфікаційний курс передбачає собою дуже важку і титанічну дійсно працю. Взагалі, якщо брати із 100% особового складу, який виявив бажання пройти цей курс, проходить лише 25-30%. Тобто це все робиться для того, щоб відібрати кращих з кращих і більш мотивованих людей. І цей, як вже було сказано військовослужбовцям, йде підготовка до селекції, а селекційний відбір вже йде саме навантаження фізичне, моральне, в першу чергу дуже велике моральне навантаження. Під час підготовки часу на сну дається навіть менше. Тобто це є дуже активна фаза і дуже титанічне навантаження на особовий склад іде. Для того, я ще раз повторюся, для того, щоб відібрати кращих з кращих. Це можна, якщо людям комусь буде цікаво, це можна переглянути. Є на каналі YouTube канал Сил спеціальних операцій, там є «Гард Сталевих». Фільм документальний відзнятий от саме про цей курс, КІО-курс. Пані Валентино, ви ж з цими загартованими сталевими теж зустрічаєтеся. Так. Я хочу також сказати про наших добровольців. Також проводиться дуже потужний навчальний центр на території бази 5-го батальйону добровольчої української армії, де друг Кокотяка проводить такі навчання, вишколи. Не тільки для хлопців, які воюють і захищають Україну, а і вишколи для дітей, для юнаків. Таке таборування літнє, де дуже потужно проходить навчальний такий центр. Багато з дітей там вже відвідували. Чомусь ще не вдалося нам. Матері думають, якщо їдуть на батальйон, то це вже будуть воювати діти. Ні, неправда. Діти там багато чого навчаються, патріотичні фільми переглядають. Також навчаються і стрільбі, багато чого навчаються. Але ви знаєте, що на відміну від Збройних сил добровольці – це ті люди, які йдуть по зову душі і серця, не ради зарплати. П'ятий рік ці добровольці наші на наших плечах. Це 5-й батальйон Української добровольчої армії і 8-й батальйон. Це ті люди, які пішли боронити нашу землю, бо, як вони кажуть, ніхто, крім нас, а хто, як не ми, будемо боронити. І на початках війни 8-й батальйон добровольчої української армії є підрозділ чеченців імені Шейха Мансурі, які входять в 8-й батальйон. І коли розпочиналися бої, наших хлопців-добровольців 8-го батальйону навчали іменно чеченці. Вони шкодували наших воїнів, тому що вони вже прийшли готові воювати, чеченці. І вони йшли вперед, розчищали дорогу, а тоді тільки допускали наших воїнів. Пані Валентина, ви представляєте добровольчий батальйон. Зрозуміло, чому більше говорити про добровольчу армію. Але ж з волонтерською місією ви і в Збройні сили навідувалися. Скажіть, пане Віталію, ви зустрічалися на Сході? Так, звичайно. Це наша перша зустріч відбулася, здається, в 2015 році. Якщо я не помиляюся, це була зима. І пані Валентина приїхала до нас на базу, наша зустріч – це такий, приїхав позитивчик до нас, вона завжди така щебетуха, ну, дуже позитивна людина, тим більше, що наша хмельничанка, наше рідне, і вона приїжджає завжди з посмішкою, завжди всіх обніме, обцілує,
з материнською любов'ю дійсно приїжджає. От знаєте, жінки у війську – це взагалі окрема історія. От Ірина Перегіна служить з 97-го року, зараз вона начальник секції у 8-му полку спецпризначення, здійснила до 80 стрибків з парашутом. Послухаємо. В армії жінок немає, ми всі військовослужбовці. От в армії жінок немає, ми всі військовослужбовці. Це так і є? Так воно і є, дійсно так воно і є. Але от якщо чесно, буває трохи клопоту з жінками в армії? Якщо відверто сказати, ми їх самі трошки шкодуємо, бережемо, оберігаємо, розумієте. Тобто саме відношення, якщо брати виконання завдань або роботу, то так, дійсно, жінка є військовослужбовець, фізична підготовка, стрільба, також вони це все роблять. Але якщо брати повсякденну діяльність, то трошки оберігаємо, тож жінки все-таки. Але ми знаємо, що жінка – найкращий снайпер. Вона більше витриваліша. І найкращий сапер. Оце я знаю в 8-му батальйоні добровольчої української армії. Ага. А я знаю ще одну жінку, життя якої кардинально змінилося за останні 4 роки. Вона працювала вчителькою у Хмельницькому 17-му ліцеї. Про пережите особисто та побачене у зоні АТО свого часу вона виклала у книзі «Сповіді. До волі дорога». Деякими зі спогадами поділилась вона щойно телефоном зі Львова, де проживає нині. Визвело таке бажання якось прислужитися, стати в пригоді, навіть з педагогічною освітою. Як солдат, звичайно, я потрапила, як доброволець. І пізніше вже сформована медична рота, і доводилось бути сам інструктором спочатку, і з сестрою-господинею, і діловодом, з хлопцями з 8-го полку, спецпризначенцями. Найбільше ми спілкувалися вже наприкінці своєї служби, навісні, коли нам доводилося демобілізуватися. Саме в тому підрозділі це є такі найкращі зразки, так би мовити, сучасних воїнів. Це була пані Лілія Ільків. І знаєте, за що вона нахвалювала хлопців? Не за якісь спеціальні операції. Вона підкреслювала от нам телефоном, що вони, маючи спеціальну класну підготовку, але підтримували їх і фізично під час демобілізації в 2016 році, і морально підтримували, а ще допомогли перенести капличку у місце свого розташування. Пані Валентино, от стосовно жінок у війську, ваше життя тепер зовсім не подібне до того, яке було до 14-го року, так? Звичайно. Які от нові якості в собі відкрили і нові можливості? Які нові якості? Інколи чую від своїх дітей такі докори: мамо, може зупинися, може досить, може чуть-чуть відпочиньте. Ви знаєте, я дала обітницю перед Богом, перед хлопцями. Скільки буде тривати та страшна війна, що ми їх не лишимо до тих пір, бо це буде зрада. Ми вже разом маємо завершувати війну і повертати наших хлопців додому. Пане Віталію, а ви відчуваєте потребу в такій підтримці? Відчуваю. Я взагалі захоплююся цим життєвим потенціалом, розумієте, це настільки для мене, от я особисто знайомий з пані Валентиною, це я дійсно захоплююся взагалі цим життєвим потенціалом і духом всіх волонтерів, але от пані Надії особливо, її завжди, ви розумієте, коли її зустрічаємо, я завжди дивуюся, де береться той позитив, де береться ця душевна сила, яку вона просто передає нам, коли приїжджає туди, взагалі всім. Я захоплююся просто дійсно всіми волонтерами. Вони дійсно на цей вже довгий термін, вони це все несуть на своїх плечах, вони менше часу приділяють своїм сім'ям, і це все робиться задля того, щоб наша країна дійсно перемогла, щоб ми були і залишалися вільними.
Пане Віталію, ми говорили про кваліфікаційний курс, а от задля того, щоб наша країна перемогла, ваші ж хлопці ще беруть участь у різних навчаннях. Розкажіть, будь ласка, в яких іде і як часто? Ну, щороку проводяться міжнародні навчання, завжди залучається особовий склад полку до міжнародних навчань. В цьому році Repeat Trading 2018, це були широкомасштабні мультинаціональні навчання, тому що там брали участь США, Канада, якщо я не помиляюся, Молдавія, Польща. Дуже багато особового складу нашого залучалося, не тільки підрозділи сил спеціальних операцій, але бригади, різні бригади, армійська авіація, це дійсно були і дуже цікаві. Вони дають дуже багато опиту, ці мультинаціональні міжнародні навчання. Ти спілкуєшся з військовослужбовцями інших країн, щось беремо в них, але найбільше вони, мабуть, що беруть в нас, тому що ми стикнулися з тою гібридною насамперед війною, якої вони опиту практично не мали. Зараз у Старокостянтинові проходять дуже масштабні навчання «Чисте небо». Знаю, що ви безпосередньо там не берете участі, тому що то стосується іншої галузі, але все одно дотичні до ну, тих навчань. Ці навчання проводить командування повітряних сил, це трошки інше. Я розумію, що це зовсім інше, але ви зовсім не прийшли. Я думала, що ні, там приймають участь суто підрозділи повітряних сил, суто авіація. Скажіть, будь ласка, серед завдань, виконаних вашими спецпризначенцями на Сході, є такі, якими можете поділитися? Я розумію, що специфіка така, що багато не розкажете. На даний час, на жаль, я не можу поділитися цією інформацією, тому що суто виконання завдань за призначенням, вони є дійсно під грифом таємно на даний час, але все одно прийде час і про виконання завдань за призначенням нашого полку будуть ще написані книжки і в історії буде відображено. І на завершення, пані Валентино, ви сказали, що було якесь завдання добровольчої армії, яка виконала краще. Може, в добровольчій армії більше є можливості розказати про те, що це було за завдання? Я пам'ятаю, як в 16-му році наші хлопці взяли 8 полонених. Просто молоді хлопчики пішли і взяли в полон сєпарів. Конкретно. Оце дуже було втішно. Ми приїхали, а якраз вони взяли їх в полон. І це був такий успіх наших добровольців. Но що мене на даному етапі тішить саме більше, що ми вміємо домовлятися як з владою, так і в Збройних силах з тими чинами, які сидять там в кабінетах. І ви знаєте, для волонтера, напевно, меж немає, і границь немає, і якісь немає як на українській мові заборони немає. Буває, приїжджали до хлопців, що хлопці не можуть цього просити. А ми є волонтери, ми ради хлопців на все йдемо. І звертаємося в штаб Міністерства оборони, і двері відкриваємо, і домовляємося, і вирішуємо. Але на 5-му році війни я побачила одне єдине, що ми стаємо в колочку, єдині. Що ми стаємо потужніші з кожним днем. І ми за цих 5 років показали, що в нас є армія, що в нас є держава і що у нас є герої, які можуть сьогодні захистити Україну як з боку добровольців, так і Збройних сил України. Дякую вам за участь в сьогоднішньому ефірі і з прийдешнім Днем захисника Вітчизни вітаю вас. Дякую, що ви у нас є. Дякую. І вам, шановні глядачі, дякуємо за увагу. Всім гарних вихідних. Зустрінемося вже вівторок. На все добре.